дивіться, сайт «Миротворець» – це такий же сайт, як інші сайти, які існують в інтернеті. Друзі, всі привіт! Ми вже повернулися з Парижу з нормандської зустрічі, яку максимально намагалися об'єктивно та швидко оперативно висвітлювати на нашому телеграм-каналі, на нашому ютубі. Ну і, власне, ми вже повернулися до Києва і розпочинаємо наші оперативні висвітлювати історії, які стосуються життя нашої країни. І сьогоднішній ролик буде присвячений сайту «Миротворець». Напередодні з'явилася інформація, що сайт «Миротворець» припиняє свою діяльність. Вже там була і реакція і російських окремих журналістів про те, що, мовляв, це є певним шляхом до поновлення хороших стосунків з Росією, але вже на наступний день з'явилася інформація про те, що сайт «Миротворець» відновлює свою роботу, мовляв, це все були технічні питання для того, щоб можна було поновити роботу сайту. Такий собі рекламний хід. Ну, а ми напередодні поїздки до Парижу якраз зустрілися з Антоном Геращенко, аби поговорити з ним про сайт «Миротворець». Антон Геращенко свого часу заявляв про те, що він волонтер сайту «Миротворець», і як мені, ну, принаймні мені, я так думаю, я так розумію, що він дуже добре знає, хто цей сайт керує, хто ним безпосередньо займається. Раніше була інформація від журналіста Володимира Бойка про те, що помічник Антона Геращенка саме займається цим сайтом. І ось сьогодні, коли Антон Геращенко став заступником міністра внутрішніх справ, здається, він на ситуацію з «Миротворцем» має дивитися, ну, скажімо так, об'єктивно і з точки зору закону. Як міністр, замміністра внутрішніх справ, ви зараз не бачите порушення закону України у роботі сайта «Миротворець»? Дивіться, сайт «Миротворець» – це такий же сайт, як інші сайти, які існують в інтернеті. У нас цензура заборонена законом. Якщо немає рішень, да, якщо немає рішень суду про те, що якийсь сайт порушує законодавство, і таким чином, значить, цей сайт працює в рамках законодавства. Якщо хтось вважає, що він порушує закон, хай подають до суду, встановлюють якісь факти. Моя думка, що публікувати особисті дані щодо ідентифікаційного коду, щодо місця проживання батьків, щодо реєстру, де зареєстрована людина, ну, взагалі, всю, по суті, інформацію з адресами і персональними ідентифікаційними кодами публікувати на одному сервері або на кількох серверах, але це все на одному сайті відображається, ну, це, як мінімум, ну, мені особисто здається, порушенням є закону. Ну, от питання, якщо там все ж таки оприлюднюються персональні дані, а закон України про захист... Дивіться, давайте так кажемо, наприклад, якщо якась особа написала в інтернеті, на своєму сайті, що ця особа, значить, воювала проти України, так? Угу. Що ця особа, що ця особа фотографувалася зі зброєю, і ця особа казала, що вона ненавидить Україну, то якщо хтось це зафіксував, це ж відкрита джерела інформації, відкрита, це особиста фейсбук-сторінка чи когось, то далі ця інформація може бути використана громадянами, іншими державними органами влади для того, щоб сказати, а що ти хочеш в Україні, якщо ти з Росії приїхав до нас когось вбивати, будь ласка, відповідай. Тому це є корисна складова. І не тільки сайт «Миротворець», є багато журналістських розслідувань, в яких є інформація про тих чи інших злочинців, які воювали проти України. Тому всю інформацію потрібно використовувати, перевіряти. Якщо ця інформація не відповідає дійсності, значить вона фейкова і не потрібно використовувати. Така ситуація. Антон Геращенко посилається на суди, мовляв, немає рішень, які б забороняли діяльність «Миротворця», але при цьому і немає судових рішень, які б визнавали людей, що вони ведуть якусь антиукраїнську діяльність або взагалі якимось чином порушують закон, але водночас їхні персональні дані з'являються на цьому ресурсі і є загальними та доступними для всіх. Останнє питання, хто адмініструє сайт «Миротворець», чи берете ви участь у роботі сайту «Миротворець»? Участь в роботі сайту «Миротворець», але коли сайт «Миротворець» збирав дані про вбивць покидьків і тих, хто топчить українські флаги і терористів, я вважаю, що це корисна складова сайту «Миротворець». А ви знаєте, хто зараз адміністратор? Ні, не знаю. Особисто мені здається, що поки Антон Геращенко буде заступником міністра внутрішніх справ пана Авакова, жодних розслідувань або закриття «Миротворця» не буде. Що ви думаєте з приводу цієї історії взагалі щодо самого «Миротворця» і наскільки реально, що його діяльність може бути в межах закону? Можливо, ви можете це
пояснити, пишіть в коментарях. Мене звати Андрій Павловський. Дякую, що додивились ролик до кінця. Коментуйте, підписуйтесь і пам'ятайте, у влади немає і не повинно бути жодної ліцензії на правду.